Чергові десятки дронів відправляються на фронт. У Львові в межах ініціативи «Пташки перемоги» передали 80 бойових дронів окремій 12-й бригаді спецпризначення «Азов». Безпілотники особисто вручили герою України зі Львівщини оборонцю Маріуполя Святославу Паламарю на позивний «Калина». Маємо можливість сьогодні спецпризначення 12-й бригаді спецпризначення «Азов» передати РПВ-дрони. Хай вони допоможуть нашим хлопцям здобувати перемогу і збережуть наше життя. І, надіюсь, перемогу наблизять. Робимо все належне, щоб допомогти, підтримати наших воїнів. Вони ввійшли до чергової масштабної партії дронів 1190 FPV-шок, які відправляла захисникам на минулому тижні. Вартість цих БПЛА становить понад 1 мільйон гривень. Кошти виручили під час благодійного аукціону, який організували у серпні. Тоді «Пташки перемоги» також встановили рекорд та передали на передову 10-тисячний дрон. Організатори розповідають, аби зібрати таку кількість дронів, до проєкту долучились як благодійні волонтерські організації, так і територіальні громади Львівщини. Це є бригада від Оброшинської ОТГ за рахунок аукціону, який відбувся в трьох громадах 22 серпня цього року. Просто сьогодні, власне, Калина у Львові, і ми вирішили особисто їм передати. Нагадаємо, ініціативу «Пташки перемоги» започаткували ще у березні 2023 року. Відтоді на передову організаторам та партнерам проєкту вдалося відправити вже близько 14 тисяч «Пташок перемоги» та супутньої техніки на більше ніж 270 мільйонів гривень. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА. Thank you.